Ви побачите програму, а не рекламу про творців та про їх твори. Все без спаму ви захочете пізнати. І ще більше, і натхненників відомих розкрити ширше для душі, для серця і розуму. Підпитка, ви підхопите кураж програми швидко, з нетерпінням вже наступної. Чекати щодня будете і захочете все знати. Подорож звідси. Це місто Ханау, де народилися відомі каскарі. А мій тато каже, що ніякі вони не каскарі. Вони збирали казки і записували їх, а самі нічого не вигадували. Ну і що з того, що не вигадували? Без записів ми б ніколи не дізналися історію про Папелюшку або Білосніжку. Саме тому брати Грім такі важливі. Я не люблю їх казки. Вони якісь похмурі. Казки, може, і похмурі, а пригоди, які на нас чекають, казкові. Ви хочете їхати з нами чи ні? Казка, ми теж хочемо з вами в казку. Ми вирушаємо не у казку, а дорогою казок. Ми все одно хочемо з вами. Тоді сідайте і слухайте. Німецький казковий маршрут починається звідси, а закінчується от тут, де народилися бременські музиканти. Місто Бремен. То от чому їх називають бременськими. Тобто нам треба пройти от стільки? Це небагато. Насправді, от стільки на мапі може бути 2 дні пішки. Я це знаю, бо з татом по Карпатах ходила. Ну то йди собі у Карпати, а ми підемо казковим шляхом. Так, спокійно. Нам не обов'язково проходити весь маршрут. Я, приміром, хочу погуляти тут, де гуляли Гензель і Гретель. А я, приміром, хочу погуляти ось тут, у країні Червоної Шапочки. Я читала, що там і сьогодні можна побачити дівчаток з червоними шапочками. А ми не заблукаємо? Продовж цього маршруту нам зустрічатиметься оцей знак. Мені схоже на сердечко. А мені схоже на принцесу. А це що за палац? Трендельбург. Це замок Рапунцель. Уявляєте, там навіть є кругла вежа, з якої вона свої довгі кози опускала. О, мабуть, це палац Попелюшки. Піду на королівський бал. На жаль, від замку Попелюшки лишилися лише руїни. Ось тут, у місті Палес. А замок, на який ти дивишся, це замок сплячої красуні. А я гадала, що замок сплячої красуні знаходиться в Діснейленді, а не в Німеччині. Ага, я також. Виходить, що якийсь із них не справжній. Зараз дізнаємося. Знайшла! Пишуть, що обидва палаци справжні,
Художники надихнулися замком сплячої красуні в Німеччині, намалювали його і збудували схожий замок у Діснейленді. Тепер все зрозуміло. Коли вирушаємо? Щойно закінчимо збори. Ми складаємо аптечку. Ви збираєте їжу, а ви теплий одяг та зручне взуття. Я взяла побільше яблук, щоб набудувати бременського віснюка. Вони з'їдять яблука. А вже ж! Дорожкою гляді і грати, і натрапимо на тринадцятковий будиночок і з'їмо його. Або візьме кашеного будиночку. Їсть нас! Вау! Ого, друзі! А ви знали, що казка про гаманського щуролова ніяка не казка? А реальний факт. Я не знаю цієї казки. І я не читала. Он він, якраз нам по дорозі буде. Це ж добре. Ми хочемо його побачити, чи ні? Не впевнена. Тут пишуть, що за сюжетом казки у місті Гамень трапилася навала щурів. А тоді у місті з'явився музикант з чарівною флейтою. Щури почули звуки флейти і пішли за музикою. Він привів щурів до річки, і всі вони потонули. А потім той дядько за допомогою флейти вивів у невідомому напрямку 130 дітей. Їх і досі не знайшли. Оце так штука! Пропоную це місто обійти стороною. Так, не будемо туди заходити. Ти своїми жахастиками геть нас і спаскудила. Тепер лячно до бісики. Тьху, знайшли чим перейматися. Ці історії вже тисячі років, нічого з нами не станеться. Бери назустріч, природа!